Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вітаю вас! Продовжуємо наші роздуми про псалми. Минулого разу записав два вступних ролики, в яких я розказав про те, як ми будемо працювати у цьому такому віртуальному курсі про псалми. А сьогодні я, на прохання деяких друзів, які написали у Фейсбук, хочу зробити ще одне вступне відео. Нехай вас не знуджує, що в нас буде аж три вступних відео в курсі. Кожне з них присвячено окремій темі. Моє перше відео було загалом про те, що ми в цьому курсі будемо робити. Друге було вже з більш такою предметною увагою до псалмів Давидових. Але по різних питаннях у групі я бачу, що, напевно, для багатьох буде корисно почути ще такий, може, загальний підсумок інформації про псалми Давидові і про псалтир. І, власне, сьогодні я хочу коротко про це сказати, щоб ми вже потім до цього не поверталися знову, оскільки розуміння кожного окремого псалма буде в великій мірі залежати від того, чи ми розуміємо феномен псалмів загалом, чи ми розуміємо псалтир як цілісність. Отже, ми сьогодні говоримо про псалтир, як про цілісну книгу і про її формування. У Біблії книга псалмів називається грецькою «тегілім» – хвалебні піснеспіви або пісні похвали, що вже говорить про характер вміщених у ній поетичних творів, так, що вони спрямовані на прославу Божу, на похвалу, що вони мають такий загалом радісний, хвалебний характер, хоча псалми бувають різні, і ми далі про це поговоримо. Грецькою мовою, власне, звідки наша назва псалтир, із традиції грецьких перекладів єврейських текстів. І в грецькому перекладі ця книга називається «Псалтіріон». Назва походить від такого цікавого струнного або струнно-ударного інструменту, як от ви бачите на ілюстраціях. Такі інструменти використовувалися часто для супроводу співу, тому він так і називається. Грецьке дієслово «псалло» означає «співаю». Співати під акомпанемент оцього інструменту. І, відповідно, очевидно, ті давні перекладачі бачили збірку цих єврейських пісень похвали як таку збірку, ну, насамперед пісень, насамперед гімнів, які радісно, урочисто виконуються під час богослужіння. Ми будемо дивитися на псалми як на літературу, як на літературні тексти. Ми майже нічого не знаємо про той спосіб, як вони співалися у Єрусалимському храмі. Ті вказівки, які є у заголовках псалмів, іноді там є такі коментарі про мелодії. Насправді, ніхто з біблістів на сьогодні не може їх розшифрувати, ніхто не знає, що вони дійсно означають. Тому все, що нам залишається, це взаємодіяти із псалмом, як із писаним літературним текстом. Як тексти, псалми є збіркою таких поем-пісень, можна сказати, гімнів, літургійних гімнів, написаних старозавітніми єврейськими авторами десь в період між 1300-м, іноді найранішу дату називають навіть 1500 рік, можливо, якісь окремі маленькі елементи псалтиря. Це залежно від того, коли датувати вихід і епоху життя Мойсея. І аж десь до 400-х років перед Христом. Тобто це така велика колекція, яка формувалася впродовж довгого періоду. Збірка написана різними авторами в різні епохи. Що об'єднує псалми? Об'єднує те, що всі вони є плодом близькосхідної поезії, єврейської поезії, але її важко відділити від поетичних традицій суміжних країн, таких як Межиріччя, Вавилон, акадська культура, навіть Єгипет, Ханаан. Так, тобто це все був один культурний простір, де певні образи, метафори, літературні форми, вони циркулювали і переходили від одного народу до другого. Друга річ, чим відрізняються псалми, це вони є літургійним пісенником Ізраїлю, можна так сказати. Псалми є частиною тої такої співочої культури, культури релігійного епосу, яка була поширена на всьому Близькому Сході і, зокрема, в Ізраїлі. В Біблії ми знаходимо численні пісні, так звані, коли були якісь великі моменти історії, то дійові особи цих моментів, такі як там Мойсей, чи його сестра Міріам, чи інші
виголошують такі похвальні гімни Богові. І не просто виголошують, а співають. Часто навіть біблійний текст зауважує, що співали вони разом під ударні інструменти, якісь бубни, брянькання якихось струнних інструментів і тому подібне. В Біблії ми маємо цілу довгу низку таких свідчень. І тут ви можете на слайді бачити, для тих з вас, хто зацікавиться, я вам раджу перечитати, переглянути ці біблійні пісні. До речі, у візантійській літургійній традиції ці біблійні пісні, вказані на цьому слайді, вони йдуть як своєрідний такий додаток до псалтиря, так і називаються біблійні пісні, тому що насправді це фактично споріднені з псалмами твори. У випадку псалмів ми говоримо про так зване збірне авторство. Хоча символічно особа Давида нібито стоїть за всіми псалмами, так називаємо навіть псалми Давидові, і в традиції як єврейській, так і християнській, Давид вважається нібито автором всіх псалмів. Ніхто не говорив про те, що Давид просто фізично, дослівно написав усі псалми, тому що це суперечить навіть самим текстам псалмів. Дуже в багатьох псалмах ми маємо так звані надписання, такі заголовки, де написано, що цей чи інший псалом написаний іншими авторами, ніж Давид. Але чому Давида символічно обрали таким автором? Тому що, ну, по-перше, історично, мабуть, він справді залишив якісь поетичні тексти, написані безпосередньо ним, які увійшли у псалтир в тій формі, в якій ми маємо його сьогодні. Немає якихось серйозних підстав у цьому сумніватися. І зрештою у Біблії цар Давид – це така дуже мистецько-творча, спонтанна людина, яка, ну, наприклад, цей епізод, коли він танцює перед ковчегом, він же цар, так, і тут ковчег Господній повертається в Єрусалим, він просто пускається на вулиці в танок, так що аж його жінка каже: «Перестань це робити, ти ж цар, тобі не випадає». Давида це не хвилює, він прославляє Бога. Значна частина псалмів походять із періоду золотої доби історії Ізраїля, епохи царювання Давида, Соломона, з епохи будування храму і також з епохи, яку називають епохою першого храму. Тобто від того часу, як Соломон його збудував, до руйнування його вавилонянами на початку 6 століття до Христа. В цей час псалми активно використовувалися у Єрусалимському культі, в Єрусалимському храмі. Вони, очевидно, перероблялися, були якісь оригінальні елементи, які сягають ще епохи виходу і завоювання Ханаану ізраїльтянами. Інші частини складалися під час царювання Давида Соломона, ще інші укладали люди, які співали, молилися при храмі вже в 7-8 столітті. Важливим є розуміти цей, власне, храмовий контекст псалмів, що вони написані насамперед як літургійні гімни для прилюдного урочистого літургійного виконання. Хоча серед псалмів є багато таких, які говорять від першої особи, однак вони не є первинними. Скоріше за все, первинними є ті, які писалися все-таки не просто як особиста молитва, а для оцього урочистого літургійного культового виконання. Також ми знаємо із написів над псалмами, так що багато із них написані так званими синами Корея чи синами Кореєвими. Корей в Біблії – це один із прабатьків роду левітів. Левіти, які служили при храмі, які були помічниками при храмових богослужіннях, а ми знаємо з Біблії, що вони і співали, і грали на музичних інструментах, і допомагали первосвященникові і священникам в різних храмових функціях. Дуже ймовірно, що вони були не лише виконавцями псалмів, але в багатьох випадках і їх авторами. На цьому етапі ми говоримо про різні псалми, так? Ми говоримо про своєрідний пісенник, якийсь такий абстрактний, навряд чи він був записаний в одному сувої. Це була просто збірка різних псалмів, написаних різними авторами, які виконувалися як молитовні гімни з різних нагод. Однак, коли відбувається завоювання Ізраїля вавилонянами, захоплення Єрусалиму, зруйнування Єрусалимського храму, це є така вирішальна зміна взагалі в історії давнього Ізраїля, в історії культу, в історії розвитку Біблії як книги. І в випадку псалма це також так є. Момент завоювання вавилонянами і особливо переселення багатьох мешканців Юдеї, Єрусалиму у Вавилон впливає на те, що коли ізраїльтяни були позбавлені можливості
поклонятися Богові у своєму храмі, виконувати всі приписи храмового культу, приносити жертви, збиратися на богослужіння, співати пісні Богові, так? Вони були в чужій землі. От це про що є один із псалмів, про які ми будемо говорити на ріках Вавилонських, коли сидять ці співці псалмів і плачуть, тому що їхні інструменти висять на деревах, а пісні Богові вони не можуть співати, тому що в чужій землі це не випадає. В ізраїльській релігії старозавітній є дуже сильна прив'язка культу до землі. Там, де побудований храм, там, де стоїть гора Сіон, там треба прославляти Господа, а не в якійсь чужій землі. Відповідно, відбувається, але релігійне життя продовжується, так? І відповідно відбувається перехід від храмового культу до книги, від богослужіння до дотримання закону і дослідження закону. І оцей су, він є дуже важливий. Сьогодні, коли релігієзнавці говорять про юдаїзм, вони кажуть, що це є релігія книги. В якійсь мірі юдаїзм чи старозавітня релігія стала релігією книги, чи почала ставати релігією книги саме в цей час Вавилонського переселення. І тоді ж на першу роль у ізраїльському релігійному житті виходять не первосвященники і священники при храмі, так? А виходять ті люди, які могли читати, інтерпретувати Слово Боже і могли навчати інших біблійним текстам. Це так звані книжники, це так звані вчителі закону, ті, кого називають в юдаїзмі равінами. Також згадайте, що ми маємо потім в Євангелії конфлікт між фарисеями, які наголошують на дотриманні Мойсеєвого закону, і садукеями, носіями релігійної свідомості давньоізраїльської, і які зосереджуються більше у священичих колах. Що відбувається з псалтирем в цей час? Відбувається формування єдиної книги, яка складається з 5 частин. Чому? Тому що формують книгу псалтир із цієї великої кількості псалмів, які побутували, їх збирають в одну книгу і упорядковують, власне, ці книжники. А для книжників найвищим авторитетом була Тора, писаний закон Мойсея, так зване п'ятикнижжя, так? Книга буття, виходу і так далі. Оцих перших 5 книг, з яких починається Біблія. І тому, коли вони упорядковують молитовний матеріал, молитовні пісниспіви Ізраїля, вони упорядковують їх, так би мовити, симетрично, на кшталт п'ятикнижжя Мойсеєвого у 5 частин. Тому псалтир, і до сьогодні, якщо ви відкриєте Біблію, ви побачите, що він розділений на 5 частин. Ми ще трошки більше згодом про це поговоримо. Також відбувається трансформація від псалтиря, який існував у вільній формі, так як збірка гімнів такого храмового пісенника, до однієї із книг канону Старого Завіту. Тобто це вже стає формалізована, усталена книга, яку далі переписують так, все ще з певними варіаціями, з певними змінами, але тим не менше вона вже є певною усталеною структурою. Святе письмо єврейське, так як ми говоримо Старий Завіт, але Старий Завіт це є християнський термін. Євреї називають свою Біблію Танах, такою абревіатурою Танах, від 3 частин, з якої вона складається: Тора, Невіїм. Тора – це п'ятикнижжя Мойсеєве, тоді Невіїм, пророки, які включають те, що в нас називається історичні книги і пророчі книги, і Кетувім – писання, тобто це поетичні книги, книги мудрості, і сюди ж входить книга псалмів. Згадайте, як Ісус у зустрічі з Томою і Клеопою, так, на дорозі в Емаус виясняє їм писання, виясняє їм те, що треба було синові чоловічому страждати, померти і воскреснути, ілюструючи це прикладами із закону, пророків і писань. Якою є структура псалтиря? Як я вже сказав, цих 5 частин – це є наслідування поділу на 5 книг в законі Мойсея. Але також ми знаємо, що число псалмів, принаймні таке усталене, це є 150. Так, бувають варіації, про які ми поговоримо пізніше. Є ще так званий 151-й псалом у грецькому перекладі. Але канонічне число псалмів загалом 150. І деякі науковці припускають, чому було відібрано серед тих різноманітних і численних пісень, які побутували в Ізраїлі, саме 150. Тому що
Тору читали 3 роки. Повна Тора, повне п'ятикнижжя прочитувалося за 3 роки із поділом, із тижневими поділами. Тобто був пасаж із Тори на кожен тиждень року, і впродовж 3 років прочитувалася ціла Тора. І таким чином ми маємо за 3 роки було якби цикл 150 читань. І можливо, власне, знову ж таки, по аналогії, як паралель до цих 150 читань, було вибрано саме 150 псалмів. Тепер, ви читали передмову до книги Псалтиря, і там писало про те, що псалми мають різні жанри. Зараз ми поглянемо на такі найважливіші жанри. Як ми сказали, псалтир – це книга похвал. Отже, основним жанром є такі, власне, хвалебні, величальні, подячні гімни. Приклад, 8-й псалом, де оспівується Боже творіння. Або 33-й псалом, благословлю Господа на всякий час, завжди хвала Його в устах моїх. Деякі псалми також такі хвалебні і величальні за духом були частиною, є виразно частиною літургійних храмових богослужінь. Як приклад, можна згадати псалом 103-й, який є таким, власне, величальним псалмом про сотворення. Про те, я благослови душе моя Господа, як велично ти все сотворив. Так? І тоді йде опис всього творіння і прослава Бога за це творіння, за його неперевершену красу і мудрість. Ще одною групою такою дуже важливою для псалтиря є так звані царські псалми. Псалми, які оспівують царя, або які були частиною якихось церемоній, пов'язаних із царем. Справа в тому, що для Ізраїля цар це не був просто так, як для нас там президент чи прем'єр-міністр, якийсь політичний керівник. Це була священна постать. Так, як у всіх древніх цивілізаціях, це був помазаник Божий, який очолював народ, який провадив народ, як у релігійному значенні, так і в політичному. Правда, що були ще первосвященник, священники, так? Тобто окрема група людей, які займалися культом, храмовим богослужінням. Але цар, тим не менше, виконував основну релігійну роль, як представник народу перед Богом. І тому царські псалми є надзвичайно важливими в Біблії. Переважно їх відносять до Давида і Соломона, але, можливо, також із дещо пізнішої епохи до нас дійшли, чи були написані певні царські псалми. Також є дуже цікавий тип псалмів, такі історичні, коли оспівує автор псалмів різні діла Божі, великі діла Божі, вчинені в історії. Це переважно є довгі псалми, і вони перелічують поступово історію Ізраїля. Переважно від рабства в Єгипті, від єгипетської неволі, через події виходу, події блукання пустелею, завоювання Ханаану, оселення в Ізраїлі і інші. Часто ці історичні псалми базуються на такій логіці, що Господи, ти завжди нам помагав, от твої великі діла в нашій історії, ці і ці і ці і ці, зараз у нас криза, зараз ми у складній ситуації, поможи нам і тепер. Тобто це такі не просто історичні роздуми, а молитва, яка базується на тому, що раз Бог допомагав нам у минулому, ми можемо бути певні, що прохаючи про цю допомогу, Він знов нам її надасть і зараз. З цим пов'язані інші такі, така дуже численна категорія псалмів, так звані ламенти. Дослівно це означає плачі або клич про допомогу. Вони бувають як особисті, так і всенародні. Як приклад, псалми 21-й, 43-й. 21-й псалом – це той, який Ісус цитує на хресті. «Боже мій, чому ти мене покинув?» Так, ми маємо багато таких псалмів, де окрема людина з таким дуже з такою гіркотою в момент безвиході кличе до Бога про допомогу. Бо немає іншої ради, немає іншого спасіння. Якщо Бог не втрутиться, терміново не спасе, людина загине. Так само є такі псалми, ламенти спільнотні, коли весь народ в момент нашестя ворогів, якоїсь напасті, якоїсь біди, кличе до Бога і каже, ти завжди нам допомагав, допоможи нам і тепер, бо вороги вдерлися в твоє місто, в твою святиню, зруйнували її, осквернили її, не мовчи, прийди на допомогу. Із цим пов'язані псалми благання, псалми, які виражають довіру. Яскравим прикладом є 3-й псалом, про який ми скоро будемо говорити, таке моління Давида
у небезпеці смерть. Або відомий 22-й псалом «Господь мій пастир». І дуже промовистий вираз «довіриш». Псалми покаянні. Так, от 50-й псалом, яким ми часто молимося, «Помилуй мене, Боже», це є яскравий приклад псалма, де автор висловлює жаль за гріхи, висловлює свій гріховний стан і просить Бога про спасіння, про відновлення його до життя. Також є повчальні псалми, псалми мудрості так звані. Ми будемо зараз же говорити про псалом перший, який є таким програмним псалмом псалтиря, який якби описує життя праведного на противагу до життя грішних людей. Так само сюди належить псалом 90-й, відомий, той, що живе під Всевишнього покровом. Це такий дуже сильний псалом, псалом захисту, але він також є псалом повчальним. Ну і величезний псалом 118-й, який є таким довгим гімном, присвяченим законові Божому і присвяченим тому, як належить слідувати по дорозі закону. І ще одна така цікава категорія, остання, про яку згадаю, це так звані паломницькі пісні. Пісні паломників, які з усього Ізраїля йшли до Єрусалимського храму і молилися. Оскільки йшли вони вверх, так, бо Єрусалим розташований в гористій місцевості, то вони йшли так, немовби по сходах. Так? І тому ті псалми у грецькій традиції, в нашій церковнослов'янській, називаються, в грецькій вони називаються анавахмі, псалми спрямування вгору. Так? У нас це переклали як степенні, ті, що якби від одного рівня до другого, перехід до гори. Тому що це псалми, в яких ізраїльтяни, які йшли у паломництво, оспівують своє наближення до Єрусалиму, своє очікування з нетерпінням, зустрічі з Богом у його храмі і так далі. Тепер кілька слів про версії псалтиря, бо тут є трохи плутанина. Ну, ми всі знаємо, що, очевидно, псалми були написані в Ізраїлі єврейською, староєврейською мовою, так як ми її сьогодні називаємо. Однак тут є проблема. Ми не маємо збережених рукописів із часів не то, що Давида, але навіть із часів набагато ближчих до нас, із часів початку нашої ери, які би передавали нам цілісно церковну староєврейською мовою псалтир. Найраніші рукописи, які до нас дійшли, це так звані мазорецькі рукописи. Мазорети – це були такі оберігачі традиції єврейські. І ці рукописи походять із 8-9 століття після Христа, так? Тобто фактично середньовічні. Вони збереглися в Дамаску на Близькому Сході, деякі навіть на території Європи, в Іспанії, трошечки пізніше. Але це є досить пізні рукописи, які в певній мірі вони можна їх вважати спотвореними чи зміненими вже юдаїзмом, який протиставлявся християнству. Тому для християнської традиції, як на Сході візантійської, так і на Заході латинської, набагато важливішими є інші переклади. Грецький переклад, так звана Септуагінта, це переклад 70 мудреців, так його традиція називає, бо існувала така група перекладачів, кажуть, що їх було 70, вони були євреями з Олександрії, але вони знали грецьку мову. І десь між 3 і 1 століттям до Христа вони із тих текстів псалмів, які були їм сучасними, переклали псалми на грецьку мову. І очевидно, що це дуже авторитетний текст, тому що він є дохристиянським, він є древнім. Це текст, який у Новому Завіті апостоли, перші учні Христа, цитують грецькою мовою, власне, дуже часто з Септуагінти. Апостол Павло цитує Септуагінту, так, послання до євреїв цитує Септуагінту. Тому фактично це такий текст, який є важливішим в певній мірі за мазорецький текст. Але добрі дослідники Біблії читають і одні, і другі. Читають і єврейські тексти, хоча вони є пізнішими середньовічними, і досліджують також грецький текст, який є досить раннім перекладом. Також із часу, приблизно з часу життя Христа, першого століття до Христа, першого століття по Христі, з цього проміжку, до нас дійшли так звані кумранські рукописи, чи сувої Мертвого моря, як їх називають. І в них теж є деякі тексти псалмів,
І ми бачимо, що по цих рукописах збереженим, ми бачимо, що ці тексти давньоєврейською мовою мають значні відмінності від мазорецьких текстів. Ці відмінності стосуються не лише текстів тих самих псалмів, але в кумранських текстах є деякі псалми, яких немає в мазоретів. Є цілковито змінений порядок псалмів. Тобто ми бачимо, що ця традиція була живою, вона розвивалася, вона мінялася. І ми не можемо так сьогодні сказати, що от є єврейська Біблія, яка є мірилом правильності, тоді є там якісь переклади грецькі, латинські і так далі, які вже є відходом від цього мірила правильності. Насправді набагато все складніше. Ми мусимо для того, щоб зрозуміти текст, ми мусимо дивитися в декілька древніх текстів і намагатися знайти між ними щось спільне або зрозуміти відмінності. Були інші переклади, ми не будемо тут над ними зупинятися. Всі древні християнські народи, які прийняли християнство у першому тисячолітті чи на початку другого тисячоліття, вони мали свої переклади псалтиря. Для нас, очевидно, є важливим церковнослов'янський переклад, який для нашої літургійної традиції є досі певним стандартом. Також, щоб ви знали, що відрізняється нумерація псалмів. За єврейським текстом, який переважно у наших друкованих бібліях відтворюють, порядок псалмів є отакий, як ви тут бачите. А за грецьким текстом, власне, за тою септуагінтою, перекладом 70, нумерація є дещо інша. І в нашій літургійній традиції, коли ми беремо літургійні книги, наприклад, наш псалом 103 на вечірні, він у євреїв буде 104. Але ми його називаємо 103, тому що за нашою нумерацією псалмів вже так прийнято, так прижилося в богослужбовій практиці. І зрештою, як я сказав, на це є свої підстави, тому що грецька нумерація в редакції Септуагінти є такою ж самою давньою, як мінімум, як та, яку ми сьогодні бачимо у єврейських виданнях. Нам не потрібно заходити в ці нюанси. Головне, щоб ви розуміли, що можуть бути розбіжності у нумерації. Я буду користуватися літургійною редакцією, яка йде за грецьким перекладом. Оскільки ми перекладали псалтир як біблійний і літургійний текст водночас, тому в наших лекціях я буду посилатися на нумерацію псалмів в оцій колонці за літургійною традицією. А якщо ви будете читати із своєї Біблії, то майте на увазі, що вам треба буде йти за цією нумерацією. Так? І тому ця таблиця вам допоможе знайти зв'язок між одним і другим. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ці, може, такі складні питання прояснилися. Можете переглянути цей ролик, можете собі ще щось про це почитати. І наступна наша лекція вже буде справді присвячена першому псалму. Щиро дякую.